На українсько-польському кордоні виявили велику партію контрабанди. Вантажівки «Вольво» через «Ягодин» перевозили китайські товари до Польщі. Про це повідомляє Державна митна служба України. У двох вантажівках, якими керували жителі Харкова, прикордонники виявили незадекларовану біжутерію, сумки, дитячі іграшки, телеапаратуру, спорт, інвентар та інші товари на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Увесь товар вилучили.